Вітаю усіх. У мене на зв'язку Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. Як завжди, я нагадую вам, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. У мене є для вас гарна новина. На прохання Каті Шарійчук ми створили підкаст на платформі SoundCloud. Тепер наші програми можна не тільки дивитися на Ютубі, а завантажувати аудіо і прослуховувати. Посилання на цей підкаст на сторінці ТБ7 відверте телеканалу у Фейсбуці та в описі до цього відео. Розпочну я сьогодні з такого. Нам часто пишуть особисті повідомлення. Я намагаюся усім відповісти. Якщо комусь не відповів, то перепрошую, напишіть ще раз. Перед цією програмою Марія переслала мені одне повідомлення від нашої глядачки, щоб ми його тут розглянули. Тож почну з нього. Одразу скажу, що я не маю за мету її, цю глядачку, чи ще когось образити, чи возвиситися над нею, чи домінувати над нею, а щиро хочу допомогти. Тому говоритиму тільки правду, а вона зазвичай не дуже приємна для людей. Я не називатиму її імені та прізвища, щоб часом гнів не відвернув її від перегляду і тверезого сприйняття інформації. Тож розпочнемо. Добрий день. Цікавлюся, слухаю ваші відео. Ну, сам даже я буду так поступово, даже слухаю відео. Кілька разів поривалася вам написати, багато прочитала, багато де була, багато різного пройшла, вивчала християнство, пройшла фазу релігійності, дослідила язичництво, захопилася рідновірством. І літо мені 45. З юності хотіла якогось мудрого вчителя, багато його шукала, була на різних школах, вивчала біолокацію, астрологію, езотерику. Але вчителя так досі і не знайшла. Знаю фразу, якщо учень готовий, то вчитель прийде. Але всі мої знання і світогляд розсипався як мозаїка. В 36 років захворіла на важку форму астми і пройшла різне лікування, але безрезультативно. З роботи пішла. Вже кілька років займаюся вирощуванням саджанців, квітів, закладаю сади, нічого не розумію. Не знаю, куди йти, до чого стремитися і чи варта. Коли стало тяжко на душі, то звернулася до простору. Сили пітьми видно, і їх роботу. А де ж сили світла? Воїни світла. Через кілька днів познайомилася з Віктором Шовкошитним і його рухом Академія просвітлення. Вони самі кличуть себе воїнами світла. Там, де був ваш Валерій Коноваленко. На цьому не окремо зупинюсь. Якщо хтось дивиться уважно наше відео, то мене звуть Анатолій. Я це не ображаючись кажу вам, так? А кажу просто, що ви, мабуть, неуважно дивитесь наше відео, чи як ви там слухаєте, як ви кажете, відео не дивитесь. І тому ви не знаєте, як мене звати. Я думаю, що і в тій же школі шлях просвітлення ви теж так навчалися. Я, наприклад, навчався в шлях просвітлення. Я сидів в першому ряду завжди, сприймав інформацію від учителя. Не знаю, де сиділи ви, ну це ваша думка. Я думаю, що, мабуть, на останньому, щоб так чітко сприйняти цю інформацію. Написано, що їздила з ними кілька експедицій, там зрозуміла, що світ наді мною пожертвував. Я не це мала на увазі. У мене є люди, які прислухаються до мене, але мені цього мало, і в мене немає кола спілкування. Хотілося взаємообміну цікавими думками та взагалі мати однодумців. Падаю на якийсь мороз. Ну, я переглянув сторінку цієї жінки, і на цій сторінці я побачив якісь перепости там про Зеленського, там якісь смішні речі, не смішні, там жодного посту. Один єдиний пост, який я побачив на сторінці, який написаний цією жінкою, то був, що вона хоче, щоб, ну, от у нас йде там біжуча стрічка відео, на якому дається реклама нашої студії, які вона робить послуги, так? І, в принципі, вона попросила когось, щоб їй цю послугу хтось зробив по місцю її проживання. Вона навіть не дослужилась написати на сайт чи позвонити мені. До речі, от сам профіль у неї, жодної живої фотографії, її я так і не знайшов. Якісь лядки-мотанки, тігріці там сидять, коротше говоря, якісь там карикатури. А жодної живої фотки немає, жодного слова живого написано нею я не знайшов. Ну, по крайній мірі, я там десь рік пролистав, не побачив. Тобто людина настільки закрита, як можна дати тому, хто не бере. У мене, наприклад, на моєму профілі, мої всі фотки справжні, у мене в профілі мій номер телефона. Дзвоніть всім, я говорив, да? Хто кому потрібно, той позвонить. Точно так, мабуть, і у Марії є. Я не знаю, як в Анатолія Ілліча. І в мене також. І в Анатолія Ілліча також. Дивіться, бачите, от і ми сприймаємо прямо інформацію. А ви от такі закриті, да, це вам буде неприємно зараз чути, що отак ви себе ведете. Ви собі створили ці всі проблеми, і ви в них варитесь, тому що ви не сприймали ні в Рідновір'їв, ні в Шовкошитного. От Анатолій Ілліч на днях розказував, що він читав книжку якоїсь там «П'ятий горця», чи як, ну, як це, глибока книга. І в ній він знаходив. Вчителем в такому випадку кругом є, природа є вчитель, будь-яка людина вчитель, чоловік у вас вчитель, якщо вам потрібно це. Можна знайти раціональні зерна кругом, а не говорити, що вам треба якийсь особливий вчитель, який вас візьме за ручку і приведе кудись. Ну, це так, я коротко сказав, але ну, тут
явний клінічний випадок, взагалі, клінічний простий випадок, коли людина сама закрилася від усього і говорить, що мені ніхто не допомагає, нема з ким поговорити. Дякую. Дозвольте буквально пару слів. Дійсно, людина дуже закрита, це факт. Але людина просто з страхами. У неї страхи превалюють над її розумом. Ось де проблема. І вона цього не знає і не бажає знати. Так от, перше, стосовно учителя, чітко ми вже говорили і повторюємо, немає друзів, немає ворогів. Всі є учителями один одному, це перше. Як каже Анатолій, мій колега, і природа є учителем. Друге, стосовно астми, повторюю ще раз свій постулат, що всі хвороби від нервів, тільки венеричні, від задоволення, це не говорить, це не я придумав. Всі хвороби знаходяться в галузі психіки. Астма – це в попередньому житті, вона потонула. І ясно, що коли людина тонула, вода закрила їй дихальні шляхи, і після цього, і це закарбувалось в її ДНК. Тому треба працювати з попереднім життям, зняти це утоплення, і таким чином людина зніме свою проблему. Але треба відкритись. Дякую. Ну, да, справжнє ім'я публікувати своє, справжні фото свої публікувати. Як можна спілкуватися з людиною, яка замість себе якусь ляльку і мотанку показує? Ну, поспілкуйтесь з моїм кулаком там, чи з моїми окулярами, чи з наушниками, теж нормально. Так, все правильно. Ми колись, коли починали наші передачі, то перші передачі виходили із Анатолій Кривоніс такий був. Там раз говорили про такий приблизно, ну там були такі запитання якісь. І, значить, одне із порад це було, людина, котра жаліє себе, котра дуже якось так постійно в стані жалості до себе, от в мене нічого не виходить, мені все не так, все не те, зимою літа, літом зими не вистачає, там ще щось, ну так от. Це стан жалості до себе, він дуже низьковібраційний, насправді. Ми дякуємо, звичайно, за такі листи, тому що листи, вони дуже багато відкривають людям, тому що насправді таких людей маса. І всі думають просто, ну, що інформація якась така, ну, щось в ній тієї інформації не те, в тій чи іншій інформації, там, щось не те. Але насправді в кожній літературі є якесь раціональне зерно, і його можна відкривати. Як є такий вірш, російськомовний, правда, але одне вікно дивились двоє, в одно окно смотрели двоє. Один бачив небо голубе, а другий там калюжі і так далі, болото. Отже, насправді, от коли колись, як росла сама по власному досвіду, була вдячна кожній інформації, котра хоч щось, якийсь промінчик несла. І це дуже тішило, що є такі люди, котрі несуть цей промінчик. І дуже така внутрішня вдячність, перш за все, людям, котрі знають багато, котрі пишуть, котрі діляться своїм досвідом. От. Якщо у вас є досвід, поділіться дійсно своїм досвідом. Що ви, однозначно, що ви в Індії пізнали якийсь досвід. Однозначно, що ви в одній школі, там в другій. Там є навколо люди, котрі дуже прекрасні і несуть чистоту, і бажають ближньому добра. І от насправді, от кожна людина, котра, наприклад, щось зробила вже, ну, котра, скажімо так, на духовному плані нібито чогось добилась, ну так здається, пройшла дуже багато, вона, їй було непросто. І кожній людині, ну, от я знаю точно, що от, це і ні Анатолію Кондратєву, ні Анатолію Коноваленку просто не було в досягненні, в пізнанні з цих власних істин, які вони несуть. Ось, і шлях духовний, він насправді непростий. А тим більше зараз, коли відкривається все, і у всі, дуже багато людей насправді пишуть такі
таку інформацію, що мені важко, я не розумію, що зі мною робиться. Це, по-перше, відкриваються ваші потаємні шухлядки, які для вас невідомі. Тобто в цих шухлядках саме ваше ставлення до певного, до того чи іншого, тобто будь-чого. От, ваш психоемоційний стан, перш за все. І вам здається, що вас ніхто не приймає. Насправді приймає, і ми з радістю приймаємо. І все, і світ, ну, світ такий, який він, світ людина бачить таким, яким вона його сприймає. От. І от, звичайно, що ми от в передачах, от у нас є дуже багато передач. Якщо ви будете уважно слухати, у нас є поради, що як там, як, ну, як пізнавати себе. Детальні кроки, маленькі, як пізнавати себе. Ви однозначно проходили ці кроки, ви там були там в цих школах і так далі. Але глибше, глибше дослуховуйтесь до будь-якої інформації. Ми бажаємо вам всім, всім на цій планеті лише добра, тому що коли людина буде в радості, то світ буде змінюватися. Світ буде навколо змінюватися. Лише от від цього відчуття наповненості, радості і прийняття світ, от приймати перш за все, приймати. І світ буде змінюватися навколо вас, якщо ви будете приймати всіх, все, і як досвід. Дякую. Ну, тут же хочеться нагадати, що, дивіться, ще раз підкреслюю, що ми не хочемо ніяк, особливо я, мабуть, образити вас чи ще якось. Ми, бо без правди, без правдивої причини того стану, який з вами стався, ви не зможете його позбутися. Тому мені доводиться говорити ці жорсткі слова, щоб ви, мабуть, усвідомили, що там з вами не так, так? І що ви хочете в собі змінити. Оце тільки для цього я. Що, переходимо до наступного запитання? Так. Наступний комент у нас від нашої постійної дописувачки Галіни Пантер. Вона його розбила на частини, скажімо так, це по мотивах нашої минулої програми. І тому я думаю, що нам слід його розглянути частинами. От перша така, вона пише, не зовсім згідна. Споглядати і відслідковувати карму цікаво людям, які мають вже певний розвиток. Рівень 5, а то й 6 чакри, щоб все розуміти. Для пересічних людей це незрозуміло і справді важко зрозуміти причину наслідку. Ну, я не знаю, давайте ми ще раз якось зупинимося на тому, що таке карма. Коли людина слабо розвинена духовно, так, то карма – це як автопілот, який допомагає людині рухатися в певному напрямку. Кудись, туди, на вихід, де її мета і ціль. Бо коли людина духовно розвинена, в неї карма відсутня, того, що вона рухається, куди вона захоче рухатися. Розумієте, так? От, і того, якби, вам не обов'язково знати, як працює автопілот, вам краще не спостерігати за кармою, а подивитися, куди вам треба йти, куди воно вас тягне і веде, щоб не битися головою в стінку і не розбивати голову, а йти по світлому коридору туди, куди вам вказується ваша карма. Оце перше таке моє зауваження. Підтримую. Справа в тому, що ми вже про це 100 разів говорили. Справді, пересічна людина не розуміє. Я сотий раз повторюю, що для Бімалаванда казав недарма, для європейців, що вашим Богом є ваша карма. Тобто, як сказав мій колега Анатолій Коноваленко, карма – це той автопілот, котрий веде вас по життю. І ви не можете ним керувати. Але керування у вас з'явиться тільки тоді, коли ви повернетесь обличчям до духовності. До духовності. Ви тоді зможете якимось чином впливати на цю карму і навіть послабити. Я вважаю, що карму взагалі зняти неможливо, але послабити її дію – це можливо, якщо ти знаєш, як вона працює і звідки причину, встановити причину. Головне – встановити причину. І таким чином ми можемо отримати позитивний результат. Якщо буде час, я можу розказати про мій досвід у цій справі. Буквально одне слово. Значить, колись в 19, 18, 20 років, у такому періоді, підходила до дзеркала і дивилась, це власний досвід. Собі в очі і казала, це я це чи не я? Тобто, кожен крок, ну, не осуджувала, ну, тобто, Всі вчинки, зрозуміло, були якісь такі, от живу, поки що як живу, але внутрішні якісь підказки говорили про те, що ні,
треба жити духовно, треба жити чисто духовно. Але ні, поки що попробую якийсь там досвід, обпечусь, це в мене було. Але коли після якогось неприємного досвіду підходила до дзеркала, дивилася обличчя собі, це я чи не я? Тобто звинувачувала у всіх проблемах, тільки звинувачувати в усіх проблемах, треба тільки себе, до себе. От я, ну, недобре зробила, іду далі, ще більше почусь. Тобто це досвід, ми опікаємося, але зато ми пізнаємо, але у всьому, навіть в опіках, потрібно, ну, дивитися собі у вічі завжди. Дякую. Це така маленька підказка. Далі там іде. В минулому житті була зовсім інша особистість зі всіма витікаючими звідти наслідками. Так, не треба пам'ятати цілі життя, але так звані борги і задачі варто було, щоб сутність пам'ятала, якщо вона має їх розв'язати і позбутися боргів. Як сказати так тут, щоб різко? Ну, пам'ятати, ну, ви можете пам'ятати, ну, без проблем. Є куча практик, де ви можете побачити ті самі борги, коли ви когось брали. Навіть, скажімо, така нація дуже матеріальна, як іудеї, вони, їх є такий вираз, віддам в наступному житті. От вони теж розуміють про реінкарнацію і беруть в борг гроші, які вони віддадуть в наступному житті. І життя їм підкаже, як їм віддати це, тому що, ну, завжди за все платять. Немає такого, щоб колись от кажеться, що мене там хтось пограбував, і це все, мене там, ну, не буває такого. Завжди воно повернеться вам, те, що вас забрали, буде ваше. Ну, так влаштований всесвіт. А пам'ятати про це, ну, не знаю. Тоді б не цікаво жити було, мабуть. Не цікаво. Так, це буде не цікаво. Звичайно, що пізнавати минулі життя потрібно, коли розв'язувати, от, ну, неможливо розв'язати якусь конкретну, якийсь конкретно кармічний вузол. Тоді так, тоді от треба йти до Анатолія Кондратєва. В нього є от насправді досвід роботи з людьми, яких він повертає у минулі життя, і вони пригадують до деталей все. Це гарно. Ось, і якщо вам кожному потрібно от саме такий досвід, є люди, котрі бояться пізнати минуле життя, тільки тому, що вони не довіряють собі перш за все. Вони думають, о, якщо у мене так все не виходить, тоді у мене дуже було багато проблем в минулому житті, краще мені цього не знати. Вибір за вами, але насправді так, воно... Не всім треба це знати, тому що воно, якщо воно тільки має значення, якщо ви можете розв'язати і попрацювати з собою без минулого життя, там, скажімо, розумієте, що от певний кармічний вузол, він не випадковий, і працюєте над цим от сам собою, це можливо, але можливо розв'язати минулі життя, працюючи над собою в цьому житті, але... Це досить цікаво, пізнавати минулі життя. Досить цікаво. Дякую. Хочу одразу зазначити або внести поправку. Я нікого нічого не роблю, щоб, ну, я не роблю, щоб люди пізнали своє життя. Я допомагаю їм активувати свою глибинну пам'ять або генетичну пам'ять. Я просто допомагаю. Я даю поради, яким чином це зробити. І людина робить. І скажу вам так, що десь із тих, з ким я працював, я вже працював, скажімо, десь сотнями осіб, ну, процентів 95 спрацювали прекрасно. А деякі, але були деякі, казали, це гіпноз. Я кажу, який гіпноз, ти ж сам все вробив. І це, між іншим, лякає людей, і котрі не знаючи, що от якщо попереднє життя, це гіпноз. І справді, гіпнотична практика така є. Це дійсно так. Але коли ти працюєш з гіпнотизером, є одна велика проблема. Ти можеш потрапити, а верніше, ти потрапляєш у його залежність до нього, до його бажань. І він справді може гіпнотично вас відправити в попереднє життя, але ви вже у нього на прив'язі. І це вже ненормально. У мене цього немає, тому що я тільки консультую і підказую, як це робити. І все. Просто я знаю, як це робити, і підказую, як це робити, і веду людей в цьому напрямку. Але сам я в ці речі не втручаюсь. Одразу хочу попередити всіх
наших глядачів і слухачів. Дякую. Наступне вона пише: стрес людину не розвиває, а робить купу блоків, прив'язок, ран, комплексів. Люди тому і відпочивають пасивно, що весь час витрачають енергію на справи, які їх виснажують. От тут якби є такі варіанти стосовно стресу. Ну, стосовно стресу, я вам радив би подивитися, ну, я вам, може, скинув десь в комент, стаття така є, Мартина Селігмана, ну, він був такий психолог американський, який розробив теорію вивченої безпомічності, так? Коли ви кілька разів натикаєтесь і не можете вирішити таке завдання, ви потім перестаєте його вирішувати, як оті блохи, які там в відомому досліді в банці сиділи, і вже в банці не було ніякої кришки, а вони не хотіли звідти випривувати, так? І, в принципі, як ви розгляньте свої варіанти, завжди вихід є, коли ви кудись рухаєтесь. А стрес – це якраз показує той варіант, що ви трошки прийшли не туди. От, і треба рухатись, мабуть, в інший бік. Того і відбувається цей стрес. Ну, а я дуже прошу цю жіночку… Галину. Пані Галину, візьміть, не полюнуйтесь і почитайте «Ліс Бурбо». Ліс Бурбо, «П'ять травм» називається її книжка, вона є в інтернеті, вона є на базарі. Ви розберетесь тоді, що таке є стрес. Стрес – це погано, я з вами згоден, але стрес формує вас, і ви сформовані за рахунок стресів. Ви розумієте це? А значить, стрес як формуючий елемент треба знати і треба використовувати. От і все. Читайте, не лінуйтесь. Особисто відповідаю, що якщо б не було певних стресів, ну, не знаю, де Марія Воробець. Отже, багато кроків зроблено до духовності завдяки певним таким, ну, непростим ситуаціям. І в мене особисто є така подруга дитинства, скажімо, котра сама мені постійно про це говорить, що якщо б не її дуже, дуже непроста, найнепростіша ситуація, це не буду озвучувати, не відбулась, вона нічого не усвідомила і не зрозуміла. Вона так постійно про це нагадує. І вона вдячна саме, от, що вона пізнала дуже багато в духовному і зараз розвивається далі тільки завдяки такому стресу великому. Так. Ну, я вам можу привести приклад, коли нація змінилась від великого стресу. 1945 рік, Германія, Німеччина. Німеччина від цього стресу змінилась повністю. Ви розумієте, повністю змінилася. Це у нас країна і люди зовсім інші, які були в 39-му році і в 45-му. Тому саме стрес формує у нас певні нахили, певні. Тому вивчайте стрес, знайте, що таке стрес. Дякую. Так, у нас розвивається дуже потужна сила. Коли людина жаліє себе, вона обмежує саме себе, віддаляє від своєї сили, тому що вона себе вважає безсилою. Ну, жалість до себе – це, перш за все, визнання власного безсилля. Що я можу? Я така нещасний, там, бідний, ще там щось зі мною відбувається. Коли людина в стресі, вона в будь-якому випадку, якщо вона хоче жити, якщо вона вибирається, в неї виникає надпотужна сила, вона організовує всі свої думки для того, щоб вийти з цієї ситуації, тому що стресова ситуація, вона ніколи приємною не буває. І якось треба вирішувати це питання, і тверезо мисляча людина будь-яка. Але перш це довіра до себе. Віра у власні сили дуже тут велику роль грає. І нагадаю ще раз одну притчу. Вона не є така досконала притча, але вона має зміст, що коли Шива там, ну цей, святой Шива йде по вулиці і зустрічає там якогось одного із гуру. Гуру його питає, ну от скільки мені ще життів до просвітлення? Він каже, там 120, наприклад.
так, яких там 120, як в мене той прадід просто там прояснений, там ще хтось, всі в родині дуже мудрі, і я там знаю все, ну тоді 1200. Шива, іде далі, так, іде далі. Що ти там, а і лежить якийсь там з якоюсь жінкою брудний, ну, який ми називаємо бомж, ну, не, лежить якийсь нещасний такий і каже, ну, що ти там, одноокий, скажи мені, скільки мені ще чи я колись доберусь до якогось прояснення? А Шива каже, та тобі там 2000 ще до життів, ну, скажімо так. Він стає навколішки з таким... Боже, невже у мене є якась надія на те, що я можу чогось досягти колись, будь-коли? Розумієте? І він паде і починає з плачем омиватися оцим цим проясненням. До такої степені, приймаючи це все, він, ну, людина вже загубила себе до такої степені, що вона вже повністю відділилась від духовності. А коли їй сказали, що він має шанс, розумієте, ця людина в цій хвилині, тут і зараз використала цей шанс. Вона почала плакати, очищатися, ну, приймати всі свої життя таким чином. І вийшла з положення. Тобто, ну, це нема. Як сприймаєш? Питання, як сприймаєш? Все від сприйняття, все. Абсолютно все від вашого прийняття. Сприйняття – це є прийняття, так. Так, хтось каже напівпорожній стакан, а хтось каже напівповний стакан, коли в стакані води половина. Тому як ти сприймаєш це? Щось у нас сьогодні такий зв'язок поганий, я не знаю, у мене якби все гальмує кругом. Ну, але нічого, якось звук наче гарний взагалі, а зображення не дуже. Але дивіться, я би хотів в цьому контексті ще нагадати одну таку відому фразу. Не фразу, а такий дослід. Коли беруть жабу і кидають її в холодну воду і ставлять цю жабу на газ, то вона не думає звідти вистрибувати, вона сидить, аж поки не звариться. А коли її кидають в окріп, то вона зразу хоч і опалюється, а зате вистрибує, залишається живою. Отак точно і стрес діє на людину. Бо коли вона сидить, от зараз якраз наступний там ваш пункт, от зараз він я вам його проясню там. Так, дивіться. Наступний пункт ваших запитань звучить так. Найкраще діти вчаться у грі, коли легко і весело, тоді жага до знань і пізнання є постійна. Перший стрес ставить початок і блок до постійного розвитку і знань. Тоді вже вступає в дію примус. От дивіться. Я хотів би сказати, що і ви спочатку вчилися як діти, просто не навчилися. І коли ви не навчилися таким доступним і добрим способом, тоді вступає в дію стрес. Що робить? Бо треба ж вас заставити якось вистрибнути з цього казана, який починає кипіти. І того використовується інший спосіб вже. А то, що ви спочатку навчалися, але не хотіли сприймати, от дивіться, візьмемо зараз наш народ, ну, любий народ, любу людину. От дайте йому безкінечний запас грошей, так? І безкінечний запас жратви, 5 машин і все остальне. І що, більшість сяде на дивані і буде сидіти, і потім лопне від того, що з'їсть 100 тонн ікри. Так? І ніхто не буде ніякого духовного розвитку мати. І от тоді вступає в силу оцей стрес. Для того, щоб у людини був час і була якась мета, щось задумати і щось змінити. Тому що в нього так все добре, навіщо йому змінювати? Він вважає, що є що з'їсти, є що випити. От жінка під боком, яка його підтримує, що ще потрібно, чи навпаки чоловік. От і все. Так. Саме так і є. Ну і останнє тоді вже скажу, щоб вже закінчити цю тему. Всі вчителі, які приходили сюди на землю, говорили, що людина прийшла сюди радіти, бути щасливою і творити. А виходить, що шлях, який тут проживає сутність, це шлях розуму з різними ускладненнями, перепонами і зацикленнями. Ну, я не знаю, це, мабуть, Марія скаже, хоча шлях розуму – це самий тупий шлях, який є на цій землі, так? І для цього, щоб ти з цього розумного шляху вийшов, тобі дається ця карма і все остальне. Тому що всі знання лежать. От там один дописувач у мене в Фейсбуці писав, що треба пізнати холод і жар, тільки тоді пізнаєш насправді тепло. Ну, я не знаю, для того, щоб пізнати аромат троянд, не потрібно нюхати говно, так?
ну, вибачте, що я так кажу вже. Просто нюхайте троянди і все. Повірте, є інтуїція, є інші шляхи пізнання, ніж розум. Марія, скажіть щось жінці. Так, інтуїція – це наша природня така даність, яка пов'язана саме з тою духовністю, яка в нас закладена всередину. Тільки інтуїтивні оці відчуття можуть відкрити саме той, скажімо, новий стан сприйняття, який вас поведе. І саме у стресових ситуаціях людина відразу не опирається на якісь такі, тому що ну, вона навчалась в школі, там, ще десь, її багато в чому навчили, і десь ходила до церкви, багато знає порад, але повертається і знову з нею це відбувається, чомусь. І нічого її не навчило. А саме нічого не навчило тільки тому, що людина внутрішньо, вона опиралася лише на зовнішні якісь факти, які не були опробовані її досвідом, скажімо так. І перш за все, от наші передачі, це є, ми ділимося власним досвідом, досвідом духовним, перш за все, для того, щоб відкрити ваші канали сприйняття саме, духовного сприйняття і зв'язку, якраз і налагодження цієї інтуїції, оцього настроювання цього каналу інтуїтивного, як радіо налаштовується воно, ось, для внутрішнього відчуття оцього, ну, саме цієї високої вібрації. Висока вібрація – це є дійсно прийняття, це є любов, внутрішній стан, там, вдячність і так далі. Тому з такого непростого стану найлегше виходити тільки дякуючи за це, що з вами сталося зараз. І от саме далі з вами буде працювати інтуїція. Якщо ви не приймете цього факту, який з вами стається, ну ніяк не, ви не вийдете з нього. Доки ви не приймете всього, що з вами відбувається, ви не вийдете просто з нього. Ну, ви будете залишатися або повторювати даний досвід, до кінця потрібно все прийняти, абсолютно все, кожну точку, кожен вузол кармічний і так далі. І саме інтуїція вам ми не можемо зайти у ваше тіло, але це не потрібно. Тобто у вас є дух, котрий поєднує всіх, і от до цього духу варто дослуховувати. Ну, і ще хотілося б нагадати, що, дивіться, нами перша дописувачка, яку я згадував, так, вона неуважно слухає наші програми, да? Ну, це кілька разів видно, вона навіть моє ім'я не запам'ятала. От, і ви будь-яку практику, яку робите, доробіть до кінця, ви дивитесь кіно, додивіться до кінця, не відволікайтесь на якусь там чистку картоплі чи ще щось, того, що ви і на кіно не подивитесь, на картоплю не почистите, і суп буде несмачний у вас, розумієте? І тоді ви проживете оцей момент, точно так проживаються моменти і страждання якогось, і моменти якихось стресів, вони точно так повинні бути прожиті до кінця, для того, щоб ви весь необхідний досвід ваш винесли з цього моменту і залишились без оцього, якби, ну, більш не повторювали його. Бо якщо ви його не проживете до кінця, то ви ніколи з цього не вийдете. Так. Пане Анатолію, найсмішніший є факт той, що вона не запам'ятала не тільки ваше ім'я, а й моє також. Два Анатолія, не вже важко запам'ятати. Два Анатолія. Немає значення. Вона й моє не запам'ятала, не тільки ваше. Ну, і, мабуть, не запам'ятала багато з тих шкіл, де вчилась. Як ото каже, ну, тому що там, якби кожен, я чесно кажу, от я сидів завжди на першому стільці, який можна було найближче до вчителя, тому що я прийшов туди за знаннями. От. Я навіть не знаю, з ким я там сидів. У мене там було такий випадок цікавий, що одна там людина мені каже, що там якась там дівчина хоче тобі щось там сказати. Ну, я там на перерві підходжу до тієї дівчини, от, а потім починаю з нею говорити, а вона щось не то. І я в цей момент розумію, що я не до тієї дівчини підійшов, а я з нею вже вчився, мабуть, ну, кілька місяців в одному приміщенні, так? І я підійшов не до тієї, хоча я так би думав, що до тієї. От. Розумієте, от так от я приходив на навчання. Я, кожен собі вибирає, що він там буде, чи шукати собі пару, бо якраз такий вік там, що люди приходять під 40 уже всі, і в них ця проблема хвилює, чи навчатися і брати знання. Я вибрав собі брати знання.
І наостанок я би хотів ще один коментар прочитати, ще одне особисте повідомлення, яке Марії надійшло від Надії однієї там. Вона пише: «Як приємно слухати адекватних людей. Чому ж так мало переглядів відео? Сподіваюсь, що кожен днем люди будуть виходити з релігійного мороку і становитись вільними та цілісними. Дякую за те, що ви робите». От дивіться, ну я би хотів сказати на це... На Ютубі. Так, да, дуже простий варіант, так? Дивіться, що хотів сказати. Якби ми, от тут присутні перед вами, робимо ці програми, витрачаємо свій час, там, ну, думаємо, я готуюсь, наприклад, до цих програм, чи приблизно годину перед кожною програмою, я перечитую коментарі, дивлюся якісь пояснення, там, ну, налаштовуюсь на кожну людину, от, наприклад, не полінуюсь, я передивитися там повний профіль цієї людини, який я відповідав, щоб зрозуміти, з ким має справу і що саме їй може допомогти. От, а ви дивитесь, я говорю, поширюйте ці програми. От ви особисто, Надія, кому ви позвонили там, чи порекомендували, чи написали листа і порекомендували переглянути саме цю програму? Ви зробили щось для того, щоб більше переглядів у нас було? Якщо ви зробили, то я вам аплодую. Якщо, ну, певен, що мабуть, ні. Тому, якщо ми хочемо робити разом якусь таку справу, то давайте допомагайте нам, не обов'язково фінансово. Нам потрібні перепости, нам потрібні ваші лайки, нам потрібні ваші запитання, підписки на наш канал. Це все якби додає, ну, і перегляди, і розуміння, і нам якоїсь енергії додає. Тому на цій от ноті хотів би вам подякувати. Ще раз підпишіться на канал, поширюйте ці програми. І ще одне слово. Насправді досвід духовний, який прожили ці три особи, дуже глибокий. Відповіді є на... Якщо буде чим цікавіші запитання, от Галина ця, вона дуже цікаві запитання задає, тим цікавіші запитання, тим більше можна поділитися власним досвідом, розповісти, тому що це перед вами сидять не... Тобто, якщо б ви знали глибину оцих знань, цих людей, то, ну, просто є чим поділитися. От тому що на Ютубі дуже багато вчителів, які розповідають про, м'яко кажучи, ну, можна багато чого розповісти і Анатолію Коноваленку, Анатолію Кондратєву і так далі, тому що, безперечно, тільки задавайте запитання, цікавтесь і розповсюджуйте ці передачі. Дякуємо. Тож, підписуйтесь на канал, поширюйте цю програму і інші програми. І ще раз нагадую, що у нас з'явився тепер подкаст, який можна прослухати на SoundCloud. Лінк буде в описі до цього відео. Щасти усім! До побачення!